Доброго дня, мене звуть Дмитро Морозенко, я доктор ветеринарних наук, грант освітніх програм зі спеціальністю ветеринарна медицина в Національному фармацевтичному університеті. Цього року наш університет робить перший набір студентів зі спеціальності ветеринарна медицина. Ми будемо готувати сучасних лікарів ветеринарної медицини для України, і якщо вийде, то і для всієї Європи. Тема нашого сьогоднішньої розмови – це сказ тварин. Я думаю, що ця тема буде цікава сьогодні всім лікарям ветеринарної медицини. А перш за все буде цікава власникам тварин і всім людям, які опікуються тваринами в нашому світі.